Розробляли туристичні маршрути, створювали піар-стратегії та досліджували історію рідного краю. Сьогодні в Мукачеві провели обласний фінал міжрегіонального інноваційного проєкту «Профікемп». Чотири команди старшокласників з Рахівського, Свалявського, Перечинського районів та Мукачева представили свої ідеї у туристичній галузі. Протягом року діти досліджували маловідомі факти з історії краю, знайомились з цікавими людьми та наповнювали власні сторінки в соцмережах. Метою проєкту є зорієнтувати молоде покоління у світі професій та звернути увагу на найперспективніші спеціальності в області, кажуть в центрі зайнятості, який організував захід. Одне з головних векторів – це професійна орієнтація молоді, людей, дітей саме на ті професії, де люди можуть бути успішними в нас. Формувати в дитини думку про вільний вибір професій, де вона може бути успішною. Весь рік ми досліджували різні професії, про деякі ми навіть не знали. Ми так багато дізнались про наше місто, що іноді дуже дивувались. Ну, по-перше, це дуже великий досвід, досвід у майбутньому. Ми познайомилися з дуже багатьма професіями. Цей проект дав мені зрозуміти, що я хочу і ким я хочу бути. Закарпатська область у проєкті бере участь уперше. Сьогодні перемогу в конкурсі отримала команда «Fun Road» з Рахівського району. Саме вони представлятимуть Закарпаття на всеукраїнському етапі, який відбудеться в червні у місті Скадовськ. У фіналі наші дітлахи змагатимуться із командами з Херсонської, Львівської та Рівненської областей.